Добрий вечір, вельмишановні гості, наші журналісти. Ми раді вітати вас сьогодні у прес-центрі Українського кризового медіа-центру. І я оголошую про початок прес-конференції «Підтримка України Францію». Наші спікери – пані Яль Брон-Піве, голова Національних зборів Франції, пані Валерія Рабо, перша заступниця голови Національних зборів Франції, пан Тома Гасію, голова Комітету з національної оборони та Збройних сил, та пан Бенджамен Адат, голова Франко-Української міжпарламентської групи дружби. Пані Яль, запрошуємо вас до слова. Double. Bonsoir à tous. Ravi d'être ici devant vous, prêt à répondre à vos questions. Donc, je suis venue en Ukraine à la tête d'une délégation pour la deuxième fois. Nous étions déjà venus en septembre 2022 et revenons maintenant à l'invitation de Ruslan Stefanchuk, mon homologue, le président de la Rada. Добрий вечір всім вам, шановні колеги, друзі. Я дуже рада цій нагоді сьогодні зустрітись, поспілкуватись з вами. Ми перебуваємо в Україні, я і делегація, яка мене супроводжує. Йдеться про мій другий візит до України. Попередній раз я була тут у вересні 2022 року, і от знову випала така нагода і можливість на запрошення мого колеги пана Руслана Стефанчука, голови Верховної Ради України. Ruslan Stefanchuk m'a invité pour que je puisse prononcer un discours devant les parlementaires de la Rada et m'adresser ainsi au-delà et à travers les parlementaires à tout le peuple ukrainien. Руслан Стефанчук запропонував мені виступити на пленарному засіданні Верховної Ради України і таким чином звернутися до всього українського народу. Lors du discours que j'ai prononcé, j'ai pu réaffirmer le soutien de la France, retracer les différentes actions que la France a menées, que ce soit tant sur le plan parlementaire avec l'adoption d'un certain nombre de résolutions, l'adoption également récemment avec un vote très large de l'accord de sécurité franco-ukrainien qui a été signé par nos deux présidents. У своїй промові я насправді підтвердила підтримку з боку Франції Україні і згадала, окреслила в чергові різні напрямки, за якими вона розгортається, зокрема в парламентському вимірі, згадавши про численні резолюції, які були ухвалені в стінах національних зборів, і, зокрема, зовсім недавно підтримка з боку французьких депутатів угоді про співпрацю у сфері безпеки, підписану між президентами наших двох країн. Comme vous le savez, au bout de 2 ans de conflit, la situation s'est tendue et donc la France, l'Europe singulièrement ont décidé de renforcer leur soutien à l'Ukraine à travers des accords de coopération qui vont permettre à chacun de ces pays de vous assurer davantage de livraison d'armes, de munitions et vous permettre d'assurer votre défense dans un contexte où l'agression russe ne faiblit pas. Як ви знаєте, вже на третьому році цієї агресії ситуація наразі на фронті залишається напруженою. І Франція, і Європа в цілому в цьому контексті вирішили посилювати свою підтримку Україні, зокрема через цей механізм двосторонніх угод, які наразі підписуються і які дають можливість кожній з країн, партнерів України, збільшувати свою підтримку через постачання зброї, боєприпасів і таким чином посилювати оборонну спроможність Україні в той час, коли натиск з боку агресорів зберігається доволі потужно. La délégation que je conduis a décidé de passer 3 jours en Ukraine et grâce à ce temps long consacré à votre pays, nous avons pu avoir des séquences extrêmement intéressantes. D'une part, des séquences politiques en rencontrant au-delà du président Ruslan Stefanchuk les membres, les chefs de l'opposition au Parlement à la Rada. Nous avons également rencontré le président Zelensky. Nous rencontrerons tout à l'heure
le Premier ministre et nous avons rencontré les ministres de la Défense et la ministre en charge de l'intégration européenne. Au-delà de ces rencontres institutionnelles, il nous a paru important de rencontrer des acteurs de la société civile et nous avons pu rencontrer aujourd'hui des organisations non gouvernementales qui œuvrent en matière de lutte anticorruption et également qui travaillent sur la question de l'indépendance judiciaire. Я і моя делегація, ми вирішили доволі тривалий час провести в Україні. 3 дні ми перебуваємо з візитом, і це є для нас нагодою, насправді, для того, аби мати цілу низку надзвичайно змістовних і цікавих зустрічей. Зокрема, ми мали ґрунтовні обміни з моїм колегою Русланом Стефанчуком. Ми зустрілись так само з лідерами парламентської опозиції. Нас приймав президент України Володимир Зеленський. Цього вечора ми ще побачимо і поспілкуємося з вашим прем'єр-міністром. Ми мали зустріч з міністром оборони України, а так само з віце-прем'єркою з питань європейської, євроатлантичної інтеграції. Так само нам видавалося важливим поспілкуватися з представниками українського громадянського суспільства, і таким чином ми мали таку нагоду поспілкуватись з неурядовими організаціями українськими, які працюють в царині боротьби проти корупції, а також на забезпечення незалежності судової системи. Nous avons également souhaité nous intéresser à l'aspect judiciaire parce que nous savons qu'à travers cette guerre, il y a de nombreux crimes qui sont commis et ces crimes ne doivent pas rester impunis. C'est la raison pour laquelle nous avons souhaité rencontrer le procureur général, mais également des femmes victimes de violences ou dont les maris sont aujourd'hui prisonniers en Russie et dont elles n'ont aucune nouvelle. Нас цікавив життєвий болючий аспект, насправді пов'язаний з необхідністю забезпечення розслідування, встановлення справедливості в контексті цієї війни за ці воєнні злочини, які вчиняються російським агресором. І в цьому контексті ми зустрілися також з Генеральним прокурором України, а також мали зустріч завдяки посередництву неурядових організацій українських з жінками, які були самі жертвами незаконних арештів, викрадень або тих чоловіків, яких сьогодні і донині знаходяться в застінках російських і про яких вони наразі в переважній більшості не мають жодної звістки. Donc, toutes ces visites ont été extrêmement instructives, les discussions ont été très franches, elles nous ont permis de réaffirmer le soutien constant de la France, tant sur le plan militaire que diplomatique, qu'économique, et également le soutien de la France à l'adhésion à l'Union européenne et à l'OTAN. Donc je vais peut-être laisser mes compagnons de voyage intervenir quelques instants, puis nous serons à votre disposition pour répondre à vos questions. Je vais donner la parole à Madame la première vice-présidente de l'Assemblée nationale, Madame Valérie Rabault. Всі ці зустрічі були надзвичайно змістовні, корисні для нас і відбувалися в щирій атмосфері. Вони знов-таки були для нас нагодою вчергове запевнити про збереження підтримки з боку Франції Україні, яка знов-таки надається в різних вимірах: військовому, економічному, дипломатичному, політичному, а так само всім зусиллям, яких докладає Україна на шляху до вступу в Європейський Союз. Можливо, я зупинюсь на цьому, передам слово моїм колегам для декількох слів і потім до ваших послуг, аби відповісти на питання, які вас цікавлять. Слово пані Валерії Рабо, яка є першою заступницею голови національних зборів, яка відповідає, зокрема, за міжнародні відносини. Merci beaucoup, Madame la Présidente. Donc, je suis Valérie Rabault, je suis membre de l'opposition et je suis très heureuse que Madame la Présidente m'ait proposé de l'accompagner, ce qui vous montre que c'est bien la diversité politique qui est venue aujourd'hui vous rendre visite parce que, comme l'a indiqué la Présidente de l'Assemblée nationale, les résolutions, les décisions, les votes que nous avons à l'Assemblée nationale nous réunissent soit à l'unanimité,
lorsqu'il touche à l'Ukraine, soit à une très très forte majorité, comme ça a été le cas il y a 2 semaines, avec le vote à l'Assemblée nationale de l'accord qui a été signé entre le président de la République et le président Zelensky. Доброго вечора. Отже, звати мене Валерій Рабо, і я заступниця голови національних зборів, і я представляю опозицію. Я насправді вдячна пані голові за пропозицію приєднатися до неї в цьому візиті. Таким чином ви маєте демонстрацію політичного плюралізму, який притаманний французьким національним зборам. В цьому контексті хочу сказати, що всі ці голосування, про які пані голова згадала, резолюції стосовно України, збирають в нашій залі, якщо не одноголосно, одностайну підтримку, то дуже широку більшість. І це насправді радує нас, хоч ми і різні за своїми політичними уподобаннями. Alors, ce déplacement, comme vient de le dire la présidente, il a plusieurs objectifs. Moi, je vais en rappeler 3. Le premier, c'est de vous réaffirmer le soutien de la France dans sa diversité politique. Отже, 3 основні мети, які ми переслідуємо з нинішнім візитом, це насправді підтвердити вам підтримку з боку Франції від усіх складових її політичного спектру. Le deuxième, c'est dans la période actuelle où on voit que effectivement le front, la ligne de front est compliquée, c'est de pouvoir recueillir que soit le membre de l'opposition, de la société civile, de la majorité du président Zelensky, les demandes que vous portez vis-à-vis de la France et de l'Union européenne. По-друге, в контексті, коли ситуація на фронтах залишається доволі напруженою, почути водночас від представників влади, опозиції, а також громадянського суспільства про ті сучасні актуальні потреби, які ви маєте, аби донести їх до наших колег у Франції. Et le troisième a été un moment très important, c'est quand la présidente de l'Assemblée nationale s'est exprimée devant la Rada hier. Quand on est parlementaire, qu'on aime la politique, ça fait partie de ces instants qu'on ne vit pas tous les jours, mais qui sont extrêmement importants dans l'échange et dans l'expression directe devant les députés de la Rada. Ils étaient plus de 300 et ça a été un moment très émouvant et très intense pour nous. Donc vraiment merci pour cette invitation à laquelle nous avons pu entendre notre présidente s'exprimer devant les députés de la Rada. І по-третє, насправді важливим моментом була та нагода, про яку згадали пані голова, виступити в рамках пленарного засідання Верховної Ради перед українськими депутатами, нашими колегами, і яких було більше 300. І це дуже важливо в цій політичній діяльності, яку ми провадимо, напряму звернутися до представників українського народу. І я вчергове дякую пані голові за цю можливість бути частиною цього візиту і цієї делегації. Дякую вам. Merci beaucoup. Je vais donner maintenant la parole à Benjamin Haddad qui préside le groupe d'amitié France-Ukraine. C'est son 5e déplacement dans votre pays. Il le connaît bien. Benjamin. Передаю слово пану Бенджамену Ададу, який є головою групи дружби Франція-Україна національних зборів. Для нього йдеться вже про 5-й приїзд, 5-й візит до України. Він добре знає вашу країну. Слово йому. Merci Madame la Présidente. Bonjour à toutes et à tous. C'est toujours un plaisir, un honneur de revenir en Ukraine. Ce qui se passe ici en Ukraine est existentiel pour nous, Européens. On y défend non seulement nos valeurs européennes de démocratie, de liberté, mais aussi nos intérêts de sécurité. C'est ce message qu'on est venu passer à nos interlocuteurs ukrainiens, écouter leurs besoins, voir comment nous pouvons approfondir la relation entre nos deux pays. Et venir ici, c'est toujours inspirant. On voit le courage, la bravoure des Ukrainiens qui se battent, qui résistent à l'agression depuis 2 ans, depuis 10 ans maintenant. Mais nous venons aussi dans un contexte inquiétant. On voit ce qui se passe aux États-Unis, où l'aide est bloquée. Les Ukrainiens ont besoin d'armes, de munitions. Et donc, c'est à nous, Européens, comme l'a dit la présidente, de rehausser nos ambitions, de prendre nos responsabilités pour aider l'Ukraine et, en cela, aider nous-mêmes notre propre sécurité. C'est le sens du message de la France, notamment ces dernières semaines, celui du président de la République, qui a appelé à un sursaut collectif des Européens en lançant des coalitions
sur les missiles de longue portée, les munitions et d'autres initiatives de ce type, et un message de fermeté qui a été envoyé à Vladimir Poutine en disant que ce n'était plus à nous de nous mettre des limites, des lignes rouges, mais qu'on devait au contraire mettre des lignes rouges très claires à Vladimir Poutine et son agression. Добрий вечір, щиро дякую, пані голово. Завжди для мене задоволення і честь повертатися до України. Насправді те, що відбувається зараз в Україні, має екзистенційне значення для всіх нас, європейців. Йдеться про захист основоположних європейських цінностей, демократії, свободи і безпеки. Насправді дуже важливо для нас, як політиків, бути сьогодні тут і почути про ті потреби, які ви маєте в тому непростому контексті, який вже було згадано. Кожен приїзд до України – це нагода надихнутися тією сміливістю, яку демонструють український народ у цьому спротиві вже більше 10 років. І в цьому контексті, який знов-таки є занепокійливим з огляду на те, що відбувається нині в Сполучених Штатах з блокуванням допомоги, за яким ми спостерігаємо, яке триває в той час, коли українці потребують, критично потребують і озброєнь, і боєприпасів, і все це спонукає нас, європейців, брати на себе підвищення зобов'язання, підвищену усвідомленість нашої ролі в цьому контексті, який викликає таку реакцію з нашого боку. І саме в цьому полягає сенс тих заяв, з якими нещодавно виступав наш президент Еммануель Макрон, говорячи про необхідність стрибка в усвідомленні і в підтримці з боку європейців на користь Україні шляхом утворення різноманітних коаліцій по різних напрямках. А так само той меседж твердості і рішучий меседж, який ми адресуємо, він адресує російському керівництву, президенту Путіну, про те, що ми не маємо наміру фіксувати якісь ліміти чи червоні лінії для себе, скоріше йдеться про те, аби накреслити такі лінії для нього. Et enfin, je vais donner la parole à Monsieur Thomas Gassilou. Il est le président de la commission de la défense de l'Assemblée nationale. Передаю слово пану Тома Гасілю, який є головою комітету з питань оборони національних зборів Франції. Merci beaucoup Madame la Présidente. Alors je vais essayer de faire le plus court possible pour vous dire que bien entendu à la Commission de la Défense en France, le soutien militaire à l'Ukraine est bien entendu au cœur de notre travail. Дякую, пані голово. Буду дуже швидко, аби сказати, що ми на постійній основі проводимо роботу в рамках нашого комітету, і військова підтримка Україні є ключовим завданням, над яким ми працюємо. Je suis en contact en permanence avec mon homologue à la Rada ici, et on l'a même auditionné ces dernières semaines. Ми в постійному контакті з моїм колегою в Верховній Раді, паном Олександром Звітневичем, головою відповідного комітету, і пару тижнів тому насправді ми проводили робочу зустріч, на якій заслухали думки експертів і думки наших колег з різних аспектів цієї проблематики. Et un tel déplacement finalement nous permet trois choses: partager une évaluation commune de la situation, évaluer les manières de faire mieux et davantage en termes de soutien militaire, et également mobiliser nos partenaires internationaux sur le soutien militaire à l'Ukraine. Три завдання, які ми переслідували в рамках нашого перебування в Україні, це насправді обмінятися аналізом і оцінкою нинішньої ситуації, подивитися спільно, яким чином посилити підтримку Україні і яким чином надавати більше і швидше того, що вона потребує. І по-третє, активізувати механізми, які дозволять нам мобілізувати ще більш широку міжнародну підтримку цим зусиллям. Merci beaucoup. Donc maintenant, nous sommes prêts, si vous avez des questions à nous poser, à y répondre.
Дякую дуже за вашу увагу, і ми готові відповісти на питання, якщо будуть такі з вашого боку. Вітаю, Суспільне новини. Власне, питання стосується такого. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню раніше сказав, що Франція віддаватиме свою списану зброю Україні. Власне, про що йдеться? Що це за військова техніка? Що це за зброя? Дякую. Merci. Donc, votre ministre de la Défense, M. Lecornu, avait récemment déclaré que la France envisagerait de céder à l'Ukraine du matériel militaire en fin de vie, celui qui devrait être réformé. Donc, de quel type d'armement et de matériel s'agit-il, si vous avez des précisions à apporter sur ce point? Alors effectivement, depuis février 2022, il y a beaucoup de matériel qui a été cédé, des blindés. La France a été la première à donner des blindés de conception occidentale à l'Ukraine, des équipements également de défense sol-air, puisque pour permettre d'empêcher l'accès au ciel ukrainien aux avions russes et également d'intercepter des missiles. Alors, c'est jamais totalement parfait. Nous-mêmes, on a dormi cette nuit à Kiev et on a vu que certains missiles n'avaient pas pu être interceptés, notamment qui ont visé des centres de production électrique. Et également, on a livré notamment des radars pour essayer de surveiller en temps réel le ciel. Ce qu'il faut noter dans les modalités de cession, c'est que dans un premier temps, on est allé puiser dans le stock de nos armées. Oui, et puis j'ai oublié les pièces d'artillerie, les fameux canons César avec les obus notamment. Насправді, від лютого 2022 року чимало військового обладнання зброєнь було передано Франції Україні. Можна згадати про броньовану техніку. Франція була першою, яка постачала такий вид озброєння Україні, про системи протиповітряного заходу, аби протистояти російським літакам і ракетам, але всі ми свідомі того, що зроблено недостатньо, і навіть цієї ночі ми мали нагоду бути свідками тих ударів, які мали місце, які були спрямовані, зокрема, на об'єкти енергетичної інфраструктури. Франція передавала також радари, які дозволяють відстежувати ситуацію в українському небі, а також не можна не згадати про артилерію, всім відомі гармати Цезар. Peut-être bien distinguer trois phases. Ces matériels sont provenus dans un premier temps des matériels qui étaient affectés dans nos armées dans un premier temps. Dans un second temps, ces matériels ont pu être livrés comme aujourd'hui directement en sortie des usines françaises, et on a beaucoup de travail en ce moment pour améliorer les cadences de production dans nos industries de défense. Et là, on ouvre une troisième étape qui est la création avec des entreprises ukrainiennes et françaises de capacités de production industrielle en matière de défense sur le territoire ukrainien pour être en mesure de faire face avec encore plus de réactivité et de puissance et apporter un soutien militaire optimal aux forces armées ukrainiennes. В цій роботі можна виділити три фази, три форми, в яких вона відбувається. На першому етапі йшлося про техніку і озброєння, яке постачалось безпосередньо з французької армії, те, що стояло на озброєнні у наших Збройних сил. По-друге, йшлося про продукцію, яка постачалась безпосередньо з заводів, оборонних підприємств Франції, вироблялася і спрямовувалася сюди. І третя фаза, над якою ми працюємо спільно, ми багато робимо, щоб нині підвищувати виробничі спроможності і скорочувати терміни виробництва такої продукції. І по-третє, йдеться про перспективу організації спільних виробництв саме тут, в Україні, аби ще більш збільшити нашу реактивність і нашу спроможність відповідати на ті потреби в найбільш оптимальний спосіб для підтримки оборонних спроможностей України. Rajouter peut-être aussi que la France, sur les livraisons d'armes, de munitions, tient ses engagements
et que nous ne donnons pas des chiffres en l'air, les délais sont respectés, les quantités le sont également. Додала б також, що в своїх поставках в Україну Франція намагається і, в принципі, дотримує тих обіцянок, які вона дає, дотримуючись як цифрових показників, так і тих термінів, в яких вона зобов'язується постачати ту чи іншу категорію обладнання. Юлія Зубченко, телеканал «Еспресо». У нас декілька тижнів тому було багато новин про те, що Еммануель Макрон може відправити французькі війська на Одещину. Питання таке, якщо Еммануель Макрон звернеться до парламенту Франції щодо того, щоб відправити французькі війська до України, чи підтримає парламент такий крок? Дякую. Merci. Donc récemment, l'autre président Emmanuel Macron a fait une série de déclarations, pris des positions qui n'excluaient pas l'envoi de troupes au sol, notamment dans la région d'Odessa, en réaction à l'évolution de la situation militaire en Ukraine. Si jamais une telle décision était prise et l'accord du Parlement, de l'Assemblée nationale française était demandé, quel en serait issu, quel serait le résultat du vote d'après vous? Alors vous savez, à l'Assemblée nationale, et sa présidente a beaucoup de pouvoir, mais n'a pas le pouvoir de donner les résultats d'un vote avant que le débat ait lieu et avant que les députés ne se soient prononcés. Ви знаєте, так, в національних зборах голова в моїй особі має широкі повноваження, визнаю, втім, до них не входить наперед передбачати результат тих чи інших голосувань і тих чи інших обговорень, які відбуваються в пленарній залі. Cela étant dit, il ne faut pas se méprendre. Le président de la République et singulièrement l'ensemble de la classe politique et nous sommes les alliés de l'Ukraine depuis l'origine. Le président de la République a juste indiqué qu'il ne fallait rien exclure a priori dans l'action de soutien. C'est ce que j'ai réaffirmé à la Rada hier. À ce jour, il n'a rien dit de plus et il ne faut rien comprendre de plus. Втім, давайте, говорячи про цей аспект, про який ви згадали, не вводити себе в оману, не помилятися. В цілому і президент республіки, і в широкому загалі політичний клас Франції виступає на користь підтримки України, але дотримуємося тих заяв, які пролунали від президента. Насправді він сказав, що апріорі не треба виключати нічого з огляду на розвиток ситуації. Саме цей меседж я вчора знов повторила у своєму виступі у Франції, але не треба йти наразі поки що далі, ніж це. Поки що нічого іншого президент не заявляв. Лариса Сімака, газета «Україна Бізнес Рев'ю». Якщо дозволите, два питання. Існує думка, що світова спільнота почала втомлюватися від подій в Україні. Ваше враження і ваша оцінка світових тенденцій. Це перше питання. І як представники «Голосу народу» Франції, чи будете ви рекомендувати або... рекомендувати французьким підприємцям не боятися інвестувати в економіку України. Дякую. Deux questions, si vous permettez. Certaines idées semblent s'installer sur une fatigue de cette guerre en Ukraine dans différents pays. Pourriez-vous donner votre sentiment et votre évaluation des tendances que vous observez en France et peut-être ailleurs sur ce point? Et deuxième question, en tant que représentant du peuple français, est-ce que vous allez recommander ou encourager vos entreprises, vos sociétés à venir s'installer donc dans la perspective de ces productions conjointes et de ne pas avoir peur de venir travailler en Ukraine et avec l'Ukraine? Je ne crois pas à cette fatigue. Les Français soutiennent dans leur grande majorité l'Ukraine, que ce soit à l'aide économique, humanitaire ou militaire.
Особисто я не вірю, я не бачу цієї втоми, про яку ви згадали. Французи лишаються в широкому своєму загалі на користь підтримки України в різних аспектах – політичному, військовому, економічному. Et le vote sur l'accord de sécurité bilatéral à l'Assemblée nationale il y a 2 semaines en est l'illustration. Non seulement il a recueilli une très large majorité de l'Assemblée, au-delà des clivages partisans traditionnels, et je dirais même au-delà de ça, il a intéressé les Français et l'Ukraine est encore régulièrement dans l'actualité. І нещодавнє голосування на підтримку угоди про співпрацю у сфері безпеки 2 тижні тому, яке відбулося в стінах національних зборів, є чудовою ілюстрацією цього. Воно зібрало широку більшість, виходячи за межі цих політичних уподобань, які репрезентовані в стінах нашого парламенту. І загалом я констатую, що інтерес і увага до України, до ситуації в Україні з боку французького суспільства не знижується. Mais je ne vous dis pas que tout est parfait. Et il y a toujours ce risque que vous soulignez dans votre question. Et c'est aussi notre responsabilité. C'est pour ça qu'on se rend aussi. C'est pour après revenir en France, témoigner auprès de nos concitoyens, dans les médias, sur le terrain, de l'importance de ce qui se passe ici et de la raison pour laquelle nos intérêts directement sont concernés par le sort de l'Ukraine. Але не все так перфектно, не все так чудово, звичайно. Зокрема, цей ризик, про який ви кажете, він існує, і в цьому наша роль, зокрема, в рамках цього візиту, бути тут, почути і привезти з собою у Францію всі ті свідчення, всі цю корисну інформацію, донести їх до наших співвітчизників і вчергове переконувати їх у важливості того, що відбувається в Україні, важливості для України і важливості для наших власних інтересів, бо саме це стоїть теж на кону. Et comme je le disais tout à l'heure, oui, effectivement, il y a une volonté de mieux faire collaborer ensemble aujourd'hui les entreprises françaises et les entreprises ukrainiennes sur le sol ukrainien. І підтверджую знов-таки, принаймні в тому, що нас стосується, ми бачимо всю важливість і будемо спонукати активний розвиток співпраці, спільних виробництв по тих напрямках, про які я згадав, безпосередньо тут в Україні, за участі французьких підприємців. Et cela correspond à différents objectifs. Avant tout, celui d'améliorer les armes qui sont à disposition de l'armée ukrainienne, à la fois en fourniture, mais également en maintenance de ces armes. Par exemple, quand on fournit un canon, ce canon s'use assez vite quand il tire des milliers de coups et il a besoin d'un peu de maintenance pour continuer à fonctionner. І такий формат співробітництва має кілька цілей. Переслідує покращити, по-перше, сам рівень оснащення українських збройних сил через поставки зброї, систем озброєння, але так само забезпечення їх обслуговування і ремонту, бо потреба в цьому є дуже висока. Mais au-delà, ça permet de bénéficier également du retour d'expérience des armées ukrainiennes. On l'a vu ce matin, on a visité par exemple les drones qui sont fabriqués en Ukraine. Et de ce point de vue-là, on a une grande complémentarité entre l'innovation française, qui est une innovation portée sur le temps long, notamment par la dissuasion nucléaire, et l'innovation ukrainienne qui est portée par le temps court sur des plus petits objets. Et c'est en combinant ces deux capacités qu'on arrivera à assumer ensemble plus efficacement la défense de l'Europe. І, по-друге, подібний формат співробітництва дозволить нам обмінюватися корисним досвідом. Насправді, сьогодні зранку, в якості прикладу, ми мали спілкування з виробниками дронів, які є надзвичайно демонструють динамічний розвиток в Україні. І це відкриває перспективи для взаємодоповнюваності, яка може існувати між нашими країнами, взяти елементи довгострокової стратегії, яка артикулюється навколо атомного стримування, яка притаманна Франції, але спрямована на довготривалу перспективу, і додати до неї ті рішення, які виробляє Україна, говорячи про короткостроковий підхід з відповідними інструментами. Сполучити ці дві складові на користь забезпечення разом безпеки
Європи в цілому. Шановні колеги, на жаль, вже наш час вичерпано, змушені завершувати конференцію. Ми хочемо щиро подякувати за цей захід і за ту підтримку, яку ми отримаємо від Франції, і те дружнє плече, яке ви нам підставляєте. Voilà, merci pour vos réponses et de manière plus générale pour le soutien que la France nous apporte et cette épaule amicale que nous ressentons à tout moment. Merci encore. Merci beaucoup.